50 років тому китайське селище Хоу-Тоу-Ван процвітало і багатіло. Адже тут був осередок рибальства. Та людей човнів стало забагато. Бізнес став нерентабельним, і селище поступово спорожніло. Сьогодні на місці Хоу-Тоу стоїть справжній сад, який лише обрисами нагадує колишнє селище. Як з'ясувалося, природі потрібно зовсім небагато часу, щоб остаточно знищити сліди перебування людей. Густий зелений плющ вкриває кожен сантиметр вулиць і будинків. Кілька жителів, які лишилися у селищі, живуть у єднанні з природою. В оселях з моху, без води та електрики. Природа завжди заповнює порожнечі, залишені людиною.